Олександр Литовченко, учасник проєкту Skills Lab «Успішна кар'єра», коло інтересів, іноземні мови, література, бізнес-семінари, молодіжний обмін. Вважає, що недосяжних цілей немає. Впевнений, що людина, яка має свою мету, при бажанні обов'язково знайде шляхи для її досягнення. Хобі – написання віршів, подорожування, фотографування та відеозйомка. Девіз – роби те, що любиш, і люби те, що робиш. Так, Олександр, вітаємо тебе у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ти знаєш, сьогодні у нас на календарі 16 жовтня, ми якраз з колегою спілкувалися про те, що сьогодні святкують День шефа. А оскільки ти взяв участь у такій програмі, як Skills Lab, успішна кар'єра, то, можливо, через декілька років ми тебе так само будемо вітати з цим днем. Так, але поки все ж таки хотілося б почути про те, яка в тебе була мета і взагалі чому ти вирішив брати участь у цій програмі. Давайте почнемо взагалі, для тих, нагадаємо, хто, можливо, пропустив наш минулий ефір, ми спілкувалися про взагалі програму Skills Lab. Олександре, якщо є можливість, нагадай коротенько, що це таке, що це за програма, на що вона орієнтована? Skills Lab «Успішна кар'єра» – це проєкт, який покликаний допомогти молоді зробити свій перший крок у своїй кар'єрі та почати робити те, що вони насправді люблять. А мова йде про кар'єру чи власну справу? Про кар'єру. Тому що це проєкт Skills Lab «Успішна кар'єра», а був перед цим Skills Lab «Власна справа». Тобто це покликаний на кар'єру. Ну, то знаєш, мені здається, що ось ця межа від успішної кар'єри до власної справи все ж таки вона така тоненька, так? І можна до неї нормально так переходити. Так, звісно. Головне, правильно. І отже, розкажи, будь ласка, яка в тебе була мета? І ти сам вирішив, чи можливо там, ну, як то кажуть, ось там друг пішов, і ти з ним теж? Спонукнули, скажімо так. Ні, я вирішив сам, тому що я зрозумів, що цей проект може допомогти мені реалізувати себе, дізнатися про себе більше та дізнатися, що я насправді хочу робити в цьому житті. Тому що, коли ти студент, у тебе дуже багато сумнівів і ти хочеш зрозуміти насправді, що для тебе є найкращим в цьому житті. Знайти свій шлях, можна сказати, в плані кар'єри. Так, так. А які навички ти досяг чи навчили тебе чому там у цій програмі? Хочу сказати, що я прокачав всі ці 10 навичок. Тут є і критичне мислення, і взаємодія з людьми, і прийняття власних рішень. Тобто все. Дуже, дуже корисно для мене це було. Що найскладніше було? Можливо, там спілкуватися з незнайомцями, тому що так само ти приходиш, ти вперше дивишся, так, а хто ці всі люди, так, а з ними ж потрібно якось комунікувати? Так, насправді було дуже, дуже важко влитися в колектив, тому що ну, дуже багато людей, у кожного свої погляди, у кожного якийсь свій досвід. Але це було дуже приємно і насправді дуже корисно поспілкуватися з усіма цими людьми. Як ти ось цей бар'єр, скажімо так, долав? Хочу сказати, що всі люди були дуже цікаві, тому пройшло якось саме собою, тому що при спілкуванні ми обмінювалися досвідом і нашими ідеями навіть. Тому так все відбулося. А чи обрав ти під час проєкту напрям, у якому хочеш працювати? Так, насправді, незважаючи на те, що це проєкт Skills Lab «Успішна кар'єра», я зрозумів те, що я хочу мати власну справу. Я хочу бути підприємцем і... Ти бачиш, надаремно нашу розмову розпочав того, що так. За декілька років будемо вітати з ним шефа. Так, саме в цьому напрямку. Тобто ти зрозумів це вже під час проходження програми, так? Так, так. Я під час вправ, які я виконував в цих блокнотах, під час цього я зрозумів, що саме власна справа – це те, чи хочу мати в майбутньому. А мені мені ось цікаво, яким чином ти це зрозумів. Можливо, тому що тобі було складно працювати все ж таки в команді, тому що коли ти працюєш в команді, ти маєш розподіляти і як ти працюєш, так і обов'язки. А коли ти працюєш, ти можеш надіятися і покладатися тільки на себе. Я гадаю, що це відбулось, коли ми почали думати над нашими проектами, які ми повинні реалізувати або під час програми цієї, або вже після. І саме тоді, коли я почав генерувати ідеї, коли ми почали працювати в команді, у нас були міні-команди, тоді я вже зрозумів, що хочу саме мати свій власний бізнес. Тобто краще все ж таки покладатися на себе, правильно? Так. Ну, для мене так, тому що я керувати там всіма ось так. Взаємодіяти з ними.
Окей, якщо мова йде про бізнес, на що він буде направлений у тебе? Я хочу працювати у освітній сфері. Тобто я хотів би зробити бізнес, який би допомагав людям стати розумнішими, стати кращими. Можливо, це слухай, ну гаджети і так вже розумніші за багатьох людей. Так, але все ж таки знання англійської мови, наприклад, IT-технології, вони розвиваються, і дуже багато людей, які насправді в цьому цікавляться. Насправді сьогодні буде у нас закриття проєкту, я буду презентувати свій власний проєкт, свій перший проєкт у цьому направленні, освітня платформа моя. Так, слухай, ти його будеш презентувати самостійно чи все ж таки так само з командою? Тому що, я так розумію, більше все ж таки ось успішна кар'єра, вона розрахована була на команду. Так, чи так можна у нас, було? У нас було завдання зробити проєкт у команді і при бажанні можна було розробити свій. Тобто ти розробив два проєкти? Так, перший проєкт у команді ми зробили екологічний. З висадки дерев. І наступний – це мій, я його буду презентувати вже сам. Це була моя ідея. Це освітній проєкт, про який ти казав раніше, так? Так, так. От, над яким я працював. Чи складно взагалі працювати ось над проєктом? Що потрібно враховувати? Там і фінансову сторону, чи ось тільки, наприклад, ну, що ти маєш зробити? Дуже важлива актуальність. Тобто, якщо це допомагає людям, якщо є якісь сторони, які можуть допомогти суспільству, то це спрацює. Особливо, якщо ми розмовляємо про проекти соціальні, тобто як у нас був екологічний. Тобто ви звертали увагу на те, що проект в тій чи іншій мірі приносив користь людям? Так? Звісно, так. А наскільки взагалі ось чи було в тебе раніше уявлення про те, як створювати проекти, так? З чого починати? Що для цього потрібно? Ні, насправді не було, тому що я не розумів, як це робиться, як презентувати проєкти. Але вже на фінальних заняттях ми зі спікерами та з тренерами розмовляли про це. Вони розказували, як правильно презентувати, як розробляти проєкт. Тобто це було дуже цікаво. І вже на базі цього я розробив свій проєкт і також проєкт в команді. Давай тоді розберемося, що означає правильно презентувати. Так? Тому що всі ми навчалися в школі, в університетах, хтось продовжується. Так? І ось, ну, коли думаю, що презентувати щось, так, то PowerPoint, так, ти виходиш і починаєш щось розповідати. Це так, чи що ще потрібно додавати, я не знаю, якісь танці, можливо, дивлячись від теми, слухайте, не всяке буває. Ні, потрібно розробити презентацію, яка буде дуже лаконічною, але PowerPoint залишається. Так, PowerPoint можна залишити, але презентація повинна бути дуже простою. Тобто, ти повинен викласти всю суть, і якщо ти презентуєш це інвесторам, вони повинні зацікавитись. Ти повинен їх зацікавити, ти повинен вірити в цей проєкт. Якщо ти в нього віриш, то, звісно, у тебе все вийде. Ну, і це одразу ж відчувається, тим паче, якщо мова йде про інвесторів, так, у яких вже око натреноване, скажімо так, і вони одразу відчувають, якщо людина дійсно вірить в цей проєкт, якщо вона горить їм. Так. В тебе освітній проєкт. Скажи, будь ласка, на яку вікову категорію він розрахований? Наразі він розрахований на співробітників компаній. Тобто це проєкт, який буде інвестуватися компаніями. І він покликаний, щоб допомогти людям покращити свої знання англійської мови разом з навиками професійними. Тобто ведення презентацій, ведення переговорів. Все англійською мовою має бути, так? Так, тобто, щоб коли компанія, наприклад, виходить на міжнародний рівень, не було незручностей, що співробітники хоч і знають англійську, але вони не можуть використовувати англійську з такими навичками, як ведення презентації або навіть продаж товару. Ну, в IT-сфері так, англійська – це невід'ємна така частина IT-сфери, тому це дійсно потрібна навичка. Окей, у нас сьогодні, ми вже казали, буде урочисте закриття, так, проєкту «SkillsLab. Успішна кар'єра». І захист презентації, що, я думаю, найголовніше, так? Так, так, буде захист презентації, також буде спіддейт. Ми будемо розмовляти зі спікерами, з тренерами, з HR-менеджерами, навіть з організаторами «SkillsLab. Успішна кар'єра». І будемо розповідати про себе, що ми навчились, чому це було дуже цікаво для нас. Тобто сьогодні буде дуже круто. А чи буде якась підтримка від SkillsLab саме по завершенню вже проєкту?
Я думаю, що так. Насправді, я не знаю, але я думаю, що так. Тому що під час реалізації наших проєктів вони дуже нам допомагали і підтримували нас продовжувати реалізацію цих проєктів і працювати в якомусь направленні і вже після завершення програми. Тобто, робити ще далі. А як ти можеш оцінити проєкти інших учасників? Проєкти інших учасників... Чи вони поки що під грифом, секретно, таємно? Ні. Вони... Я насправді не знаю, тому що коли ми розмовляли про них, то дуже багато інформації вони не давали, тому що вони працювали в командах і ми не витрачали на це час. Але... Трошки закрита інформація, можна сказати, так? Не знаю. Але я можу сказати, що вони амбіційні. Тобто дуже цікаві, і я сподіваюся, що вони зможуть їх реалізувати. Дуже круті проекти насправді. А чи всі учасники програми дійшли до фіналу? Мабуть, що так, але якщо і не дійшло декілька чоловік, то вони не приходили ще й на перші заняття. Тобто з самих перших занять, кого я пам'ятаю, то всі ті залишилися. Ти зазначив про реалізацію проєктів. Так, скажи, будь ласка, чи буде якось ось ця програма Skills Lab перевіряти пізніше? Чи реалізували ви ці проєкти, чи все ж таки ні? Думаю, що так. Тобто ми пішли на цю програму до цього проєкту для того, щоб реалізувати їх, і тому я думаю, що вони будуть допомагати, навіть якщо учасники не реалізували протягом програми. І наостанок таке коротеньке запитання: наскільки ось корисною була для тебе ця програма, і чи зміг би ти отримати ці навички, скажімо так, з відкритих джерел, там з інтернету, з книг, так, самостійно? Думаю, що я не зміг би отримати, і програма була дуже корисною для мене. Тобто це була саме та платформа, на якій я тепер буду строїти свою кар'єру або навіть власний бізнес. Ну що ж, Олександре, бажаємо тобі успіхів. Дякую. Твоїм проєктам. Нехай твої плани здійсняються.